Кирил. У мене є ще пару хвилин, щоб зафіксувати передпокій, куди дістався поранений Максим Шкуро. Тут же присутні дві жінки-слідчих з міліції. Я не можу говорити, нас читає. У нього які травми? Было нападение, есть рваная рана в области бедра. Вы вперед садитесь. Скільки він втратив крові? Ну, мы приехали около 500 миллилитров. Я і цікавився сьогодні станом здоров'я Максима Юрійовича особисто. І маю зараз дані, що ніяких там, як говорю, ножових поранень немає. Але демонстрували відео, де в нього стегно перемотаний. Ну, начебто. Дуже багато Начебто. синців. Синці є. Але жодних таких от не було. 4 человека или 5 человек. Меня разбили стекло в машине, выволокли меня из машины и били. Я лежал на полу на дороге. И они меня били ногами, и, я так понимаю, ножом, потому что у меня разрезана нога. И ногами били в глаза, там все остальное.